Плюс 37-38 градусів. Аномальна спека без суттєвих опадів накрила Закарпаття. Люди потерпають від такого температурного режиму. Аномалія взагалі в кліматології – це перевищення будь-якого метеорологічного елемента на певну величину в бік зниження або в бік підвищення. Якщо брати конкретно зараз температуру повітря, то у нас так, спостерігається аномалія температури повітря, тому що у нас були перевищені добові максимуми температур повітря за весь період спостереження території Закарпатської області. Це не абсолютні максимуми температур повітря, тому що це інше поняття. А добові так, були перевищені на станції Берегово, Ужгород, Хуст і ще на станції Великий Березник. Максимальне перевищення сягало 2,7 градусів, каже Руслан Озимко. Усе через тропічний циклон. Надійшла тропічна повітряна маса з Північної Африки. Спочатку вона надійшла не тільки з Північної Африки, а й з Аравійського півострова. Тобто у нас був незначний південний і південно-східний перенос повітряних мас. Зараз у нас спостерігається південно-західний перенос повітряних мас, але він не є надто потужним. Тобто всього-навсього 20-30 км за годину. Це означає, що відбувається застій повітря. Тобто повітряна маса надійшла на територію Центральної Європи, Південної Європи, це там Італія, Сербія, Закарпатська область, вся Україна, і тут фактично зупинилося. Практично нікуди не рухається, навпаки, прогрівається на місці, і тому у нас спостерігаються такі високі температури повітря. До всього, ці повітряні маси не те, що застоялися на Закарпатті, а й не мають шансу рухатися далі, тому спека в нас надовго. Далі пряма мова. А над Атлантикою у нас панує фактично зараз у приземному шарі слабо виражений циклон, тобто поле зниженого тиску. Тому, відповідно, він блокує це переміщення теплого повітря на Західну Європу. Тому воно зараз все знаходиться тут, над Східною, Центральною та Південною Європою. Спека хоч і аномальна, проте показники не побили абсолютні липневі рекорди в регіоні, запевняє синоптик. Якщо аналізувати останні роки, брати 10 років спостережень, тобто десь з 2010 по 2024 рік, то така спека спостерігалася у 2014 році і у 2022 році. Тобто у 2013 році це був спекотний серпень, а у 2022 це спекотний липень був. І взагалі у 2013 році були зафіксовані рекордні вже абсолютні максимуми температур повітря за весь період спостережень, тобто з 1946 року по 2020 рік. Спостерігалося 38,6 градусів тепла, це в Берегові та в Ужгороді, то це були абсолютні максимуми температур. Якщо брати Великий Березний Хуст, то тут було 38,5 градусів тепла. Якщо решту території України брати, крім Високогір'я, вірніше Закарпатської області, то там були температури від 34 до 36 градусів тепла. Зараз у нас у 2024 році максимум був у Берегові 38 градусів. Тобто буквально не вистачало 0,6 градусів тепла, щоб було побито історичний рекордний максимум температури. Рекорди у липні вже не побиті. На щастя, температура поволі буде знижуватися. Далі прогноз на наступні 10 днів від фахівців. Починаючи з 18 липня, температури почнуть поступово знижуватися. Денні максимальні температури повітря вже 18-19 липня ми очікуємо у діапазоні від 26 до 31 градуса тепла. Починаючи вже з 20 липня, температури ще більше почнуть знижуватися, і там вони очікуються в діапазоні вже 28-30 градусів тепла, подекуди 25 навіть градусів тепла. Дощі, на жаль, по всій території області ми не очікуємо. У зв'язку з тим, що високі температури повітря і переважають внутрішньомасові процеси, у нас будуть локально випадати дощі по території області. Це будуть грозові дощі. З огляду на глобальні кліматичні зміни, погодні аномалії будуть спостерігатися по світу, в тому числі й на Україні. У зв'язку з тим, що у нас змінюється клімат, у нас спостерігається зміщення максимальних температур повітря з липня на серпень. Цього раніше не було, наприклад, 50 років назад, а зараз воно спостерігається. Причина в тому, що змінюється циркуляція атмосфери, тому що це основна причина, яка змінює клімат і взагалі визначає погоду над будь-якою територією планети. Тобто змінюється атмосферна циркуляція, десь вона посилюється, десь вона послаблюється. Якщо у нас, наприклад, спостерігалися раніше чітке домінування азорського максимуму, то зараз воно послабилося. Зараз у нас часто спостерігається домінування середземноморської депресії. Ісландські мінімуми впливають на наш край, але в основному в холодний період року. Тобто це взимку, і частково восени та навесні. Збільшення парникових газів у атмосфері – причина катаклізмів, каже Руслан Озимка. На жаль, збільшується кількість парникових газів в атмосфері. Основний такий найбільш агресивний парниковий газ – це метан. Далі йде вуглекислий газ, СО2 і всі інші. І через те, що збільшується кількість парникових газів, відповідно, у нас і спостерігається глобальний ріст приземної температури повітря. За останні 100 років у нас температура повітря глобальному по всій планеті збільшилася приблизно 1 градус Цельсію.
І, звичайно ж, начебто на перший погляд незначні такі зміни, але вони потім призводять до кардинальних змін. І в регіональному масштабі, якщо брати там уже по континентах, по країнах, то ці зміни ще більше відбуваються, ніж в глобальному масштабі. А у нас в Україні? У нас в Україні також спостерігається ріст глобальних приземних температур повітря по всій території нашої держави. Температури повітря за останні 100 років збільшилися на 1,2 градусів за Цельсієм. Спекотна погода, скаржаться закарпатці, переноситься нелегко, особливо, якщо є проблеми зі здоров'ям. Люди відчувають постійну задуху, підвищене потовиділення, слабкість і запаморочення. З початку липня на Закарпатті побільшало викликів швидкої саме через погіршення стану через спеку. За останні 15 днів понад 10 тисяч викликів, дзвінків було на нашу диспетчерську 103. Якщо порівнювати з аналогічним періодом, до прикладу, 2 тижні беремо, коли немає аномальної спеки, там квітень, травень місяць, це плюс кожен день по 80-100 дзвінків більше збільшилося. Це і по роботі бачимо, що збільшилася кількість виїздів до гіпертонічних кризів, тобто пацієнтів серцево-судинної захворювання, збільшилася кількість до теплових і сонячних ударів. Щодо статистики, зі слів Анатолія Пшеничного, втрата свідомості – 166 випадків, гіпертонічні кризи – 511, алергічні реакції – 154, укуси комаха саме осп, бджіл, шерстів, жмілів – 40, теплові та сонячні удари – 48 випадків, змії – 8. Збільшилася кількість і травм на водоймах, басейнах, річках. Є 4 летальні випадки. Це метеочутливі люди, да? Тобто ми фіксуємо, коли там синоптики і інші говорять про магнітні шторми, бурі, і зрозуміло, що аномальна температура, вони впливають на організм людини. Тобто коли температура зовнішнього середовища наближається до температури людини, і компенсаторна людина, здорова людина може збільшити, наприклад, потовиділення, і себе охолоджуючи. Коли є супутні захворювання, супутні патології, цей процес дається важче, і людина швидше виснажується. Аби уникнути негативних наслідків для здоров'я, варто врахувати кілька порад від медиків. Далі пряма мова. Однозначно, водний пітєвий режим, людина має достатньо пити кількість рідини. Намагатися, якщо має супутні захворювання, намагатися не перебувати, тобто, скажімо так, не створювати, якщо треба виходити на вулицю, виходимо. І якщо все ж таки виходимо на вулицю, має бути одяг зручний, скажімо, дихаючий, тобто не створювати того парникового ефекту під одягом, тому що це все, знову ж таки, компенсаторні реакції організму. Людині, коли жарко, виходить піт. Якщо він не виходить, а затримується, він перегріває шкіру і, знову ж таки, маємо ознаки теплового удару. Тому бажано не відвідувати, до прикладу, з 11 до 3-ї, 4-ї години під прямим сонцем. Якщо ж треба, відвідуємо, захищаємо голову, нормально вживаємо, тобто кількість рідини, охолодженої рідини вживаємо на протязі дня, контролювати свій тиск. Тому що під дією теплового або сонячного тиск може як бути високим, тобто виїзди на гіпертонічні кризи, так і навпаки, знижуються від цього. Тому однозначно перед, наприклад, виходом контроль артеріального тиску, прийом препаратів, ті, які пожиттєво, до прикладу, люди приймають. Тобто не, скажімо так, бути до того серйозно відноситься. Попереду спекотний серпень, попереджають синоптики, і є всі шанси побити абсолютний температурний рекорд. Тож варто готуватися після невеликої перерви знову до аномально спекотних днів.